вперше розповіла про брата, який загинув в зоні АТО, Анна Побережняк. Розповідає, її мати текст монологу до вистави не чула. Старалася вдома не зачпати, бо це для нас дуже болюче, особливо для мами, яка втратила сина. Це насправді є важко. Вперше вона почула в театрі, і мені найважче було знаходитись на сцені, коли я чула одну свою маму, яка плакала на весь зал. Хоча я їй просила: матусь, не плач, бо мені буде це важко. Ну, не стримала вона, так як не стримує вже 2 роки. Анна Побережняк додає, хотіла розповісти людям про війну. Дуже рада, що все воно проговорилося, сказалося, але легше не стало взагалі. Це більше-більше вщухає, не вщухає, а вона навпаки росте, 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 це вже на життя. Так, справді, я кожну репетицію приїжджала своїм ходом, машиною, не пропустивши. Мені здається, тільки одну репетицію пропустила. Важко не було, бо тому що я хотіла доносити людям, розповідати, адже відколи от Сашка немає, я ніколи не розповідала, що в нас було, як в нас було. У масовці зіграв Станіслав Богонос. Розповідає, на сході України загинули 2 його друга. Тому слухати монологи жінок було боляче. Ми не чули монологів жінки до самого останнього моменту. Ми тільки на останній репетиції перед самим виступом ми почули монологи. Це були дуже великі емоції. Ось, боліло серце, боліла душа, плакали, мені здається, всі, хто з масовки, всі, хто і жінки, само собою. Станіслав Богонос навчається в 11 класі, мріє вступити в університет театру, кіно і телебачення. Планував на режисуру, але мене Володимир Володимирович відмовив, сказавши, що це складно, і я поступово з кожної репетиції розумів, що, напевно, так, напевно, я ще не дуже так розумію всю цю режисерську магію, то, напевно, краще буде поступити спочатку на акторку, а потім вже буде видно. Письменник Михайло Цимбалюк на виставу прийшов глядачем, ділиться враженнями. Якщо одним словом і коротко, то це душевний шок, коли реаніматологи запускають серце електричними розрядами, то тут запускання зачерствілих сердець. Автор ідеї та режисер-постановник Володимир Павловський каже, у сюжеті монологи жінок, які дотичні до війни на сході України. Вдови Ольги Саліпи, військовослужбовиці Оксани Анодіної, матері, в якої загинув син в АТО Наталі Баран, сестри загиблого на війні Анни Побережняк та волонтерок Лесі Стебло та Марини Українець. Далі про плани на майбутнє. Якоїсь форми проєкту немає, але хочеться зробити щось вже не те, що було. Можливо, це буде діалоги війни, це треба шукати п'єсу, але тут треба серйозно вже готувати жінок для іншої психотехніки, спілкування, взаємодії. Режисерка по роботі з жінками проєкту «Монологи війни жінки» Наталя Паліниця розповідає, доводилось годинами говорити з жінками, аби написати 8-хвилинний монолог. Це дуже велика сміливість, це дуже велика сила, внутрішня сила в першу чергу, вийти на сцену і розповісти про те, що болить, відкрити свою душу, відкрити своє серце. Я їм дуже вдячна за те, що у нас все вийшло. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.